7 березня. Рівно рік з дня трагедії, яка сталася на вулиці Роменській в Сумах. Російський літак скинув бомби на приватний сектор. 15 мирних людей пішли з життя, четверо з яких – діти. Пані Юлія пригадує ту страшну ніч. Гул, вибух, а потім все, як у кошмарному сні. В ту ніч ми вибігли, я пам'ятаю, вибігли на дорогу, чоловік побіг, Міша біг по вулиці, кричить, маму привалило, і чоловік побіг витягувати. Царство Небесне Ірі витягли, ну, до ранку, наскільки я знаю, вона не дожила. Потім, уже після того, як він повернувся, ну, на вулиці, да, у нас, звичайно, в той момент уже витягували, хто кого міг. Тому що от перед нами там взагалі молода сім'я жила, вони, не, ну, вони в двері вийти не могли, задню стіну відірвало, криша впала. В двері погнуло так, що не, ну, дитинка 10 місяців, їх вже витягли, допомогли, вийшли люди через вікно. У нас особисто також двері вигнуло, зірвало, вікна пошкоджені, ну, по крайній мірі, ми цілі. Люди кажуть, це був суцільний жах, земля ніби здригнулася, і неясно, що далі. Я прокинулася від того, що мене підкинуло просто на ліжку дуже високо. І може дякувати Богу, що я була на ліжку, що нікуди мене не відкинуло. І чую, що сипеться темно і сипеться каміння, як буде з неба. Я натягнула на себе ковдру, встигла. Ну, це буквально продовжувалось декілька хвилин. Тому 2-3 хвилини, не можу сказати скільки. Ну, а тоді чоловік заскочив і каже, ти так кричала. А він був на дивані, каже, його скинуло із дивана, і з диваном підняло, і піаніно розвернуло. Ну, і бачив він цю хвилю, як вона неслася через ці шибки, які летіли. Дуже було страшно. Ось саме на це подвір'я прийшовся основний авіаудар. Будинок вщент. За хвилину у вічність пішла вся родина Прийменків. Артему було 15 років, Єгору 10, наймолодшому Кирилові 5. Брати загинули разом з батьками та бабусею. Наступного ранку вони збиралися в евакуацію. Не встигли. Я ще о 9 вечора поговорила з мамою, вона саме, вже вони були зібрані, вона ще каже, я жарю биточки нам в дорогу, діти. От, і вже о 5 минут першого ночі мені вже позвонили. Це все трапилось десь близько 23-ї години. Мені через годину мені вже позвонили друзі. Ну, у мене є тут теж знайомі друзі, мені вже позвонили. Як тільки мені сказали, що на Роменській упала бомба. Я зразу позвонила мамі, у неї зв'язку не було, вона теж була з ними. Позвонила брату, в нього був зв'язок і телефон був у сусіда. Ну, тобто він підняв трубку, я кажу, Віталій, він каже, Аня, це не Віталій. Ну, я, єдине питання, яке в мене було, я кажу, є якийсь шанс, що хтось вижив? Він каже, навряд, навряд. Це, ну. Все. Я не могла навіть на похорон приїхати, попрощатися з ними. Не мож... Це був, як то кажуть, квиток в один кінець. Я приїхала вже на 40 днів сюди. Єдиний, хто вижив на цьому місці, хазяйський пес на прізвисько Чак. Пані Алла, мама загиблої Катерини Прийменко, каже, сльози і біль. Більше нічого не залишилося після загибелі дітей і онуків. І мене не стало. Пропасть, пропасть. Все було і діти, і внуки. Було на кого їздить. Гордість наша. Це була наша гордість. А тепер нікого нема. Страшно жити, страшно вмирати. Тому що треба до них ходити. Ми самі з Бахмута приїхали. Да, ми там жили. Там теж нічого не залишилось, крім кладбища з сином і з родителем. І тепер приїхали сюди поближе, поближе до них. Я перший раз тут. Ну, хіба це таке можна? Ну, не сяд. Це несправедливо, що всі погибли. Несправедливо. Ой, не можу. Така потеря, що... Ой. Дивлюсь на діток. Ну, душа розривається. Нічого не залишилося, все під ноль. Житті нема мені без них. Воздуха нема. Це дуже страшно. Втіряти саме рідне. 15 людей загинули, 129 будинків зазнали руйнувань. На сьогодні, каже сумський міський голова, левова частина помешкань відремонтовано. 30 залишається в складній ситуації. Проте людей не залишимо, каже Олександр Лисенко, до повного вирішення їх проблем.
В даному мікрорайоні використано коштів 1,5 мільйонів на відновлення і часткову компенсацію тим, хто робили це за власні кошти. Робота ця не завершилася, тому що комісія постійно працює. Є також ще додаткові звернення. Сьогодні також ми зібрали також ще додаткові звернення по компенсаціям і додаткові звернення також по тим 30 будинкам, які треба капітально ремонтувати. До осені це все відремонтувати або людям надати можливість десь проживати в інших будинках, що я кажу, по компенсації на купівлю будинка, якщо його повністю до фундаменту немає і люди не хочуть його вже будувати на цьому фундаменті, проживати на цій території, так? А ті, які все ж таки там десь стіни, але капітально стіни відійшли, або треба їх демонтувати і будувати нові, це також капітальні роботи, то також ми робимо зараз проєкти, і я думаю, що до осені саме вже ми повинні завершити всі повністю все відновлення. У пам'ять про загиблу родину Прийменків громадою було прийнято рішення перейменувати тутешній провулок на Прийменківський.